Хотів би в першу чергу поздоровити і команду, і вболівальників з перемогою, бо завжди наш вболівальник чекає перемоги. Сьогодні така була впевнена перемога. Що стосується ігри, ми добре вивчили ігорний спорт. Ми добре ми знали, що прийшов новий тренер Ігор Жабченко і наладив там результат. Вибачте, що вони тільки програли в Луцькій Волині з 5 матчів, 3 ігри виграли одну нічию. Ми вивчили і я боявся цієї ігри. Бо так, як ви сказали, що гра за 6 очок, ну, по-моєму, тут гра за 6 очок з любим суперником. Одно не порадувало, напевно, це те, що ми могли раніше забити гол. Бачили, у Романа Марчука були моменти, і такі моменти треба реалізовувати, тому що могло бути по-інакше. Але ми реалізували 2-0, і обідно ще, напевно, то, щоб рахунок 3-0. Ми собі самі привезли гол 3-1, і команда перестала чисто грати. Розумієте, яка почалася боязнь. Зрозуміло, що ми хотіли грати по рахунку. Ми старалися грати по рахунку. Мені сподобався Ігорас Матюка, який вийшов на заміну. Він, по суті, усилив ігру. Орес Янович не війшов в ігру. Не знаю, що з ним робиться. Вроді досвідчений футболіст. І, ну, я думав, що наоборот буде ще більше швидкості на фланзі. Ну, так сталося, що не вийшло. Але в цілому, бачите, команда старалася, команда билася і добилася позитивного результату. Я рахую, що може не по ігрі рахунок 4-1, може 4-2 чи 5-3, але в цілому мені здається, що наша команда виглядала краще. Кого ви хотіли би відзначити? Чи ті люди, які ви замінили, чи ті люди, які змогли почати грати? Ну, хотів би в першу чергу відзначити нашого вболівальника, тому що вболівальник – це саме основне, і вони вболівають за нашу команду, вважаючи на програш, на виграш, завжди підтримують, і це хлопців вдохновляє, а що команду виділяти, то його виділили цілу команду, всі переживали за цей результат. І ми прекрасно дивимося в турнірну таблицю, що нам треба зараз до зими набрати максимально очок, скільки ми зможемо, щоб спокійно перезимувати, підготуватися до другої частини чемпіонату і рішати ті завдання, які нам поставило керівництво. Багато разів було, ну, в лазареті, дивилися вболівальники, які з ними ситуації стримовані. Ну, вони лікуються, поки що ми не можемо сказати, коли вони почнув тренуватися в загальній групі. У нього серйозна травма була, і він тільки паличку забрав у Борешкевича, щось з пахом є, теж травмований Данищук, зламав палець, ніяк не може зростися. Ну, я думаю, що тяжко буде на них розраховувати, ну, маю на увазі зараз, і ми будемо розраховувати на тих футболістів, які є зараз в обоймі. І мені дуже радує те, що у нас немає зараз на даний момент. Це пропуски жовтих карточок, так як ми пам'ятаємо, в тому чемпіонаті дуже багато футболістів пропускали, і треба було по 3 футболісти міняти у стартовому складі, а якщо порахувати зараз 4 ігри, то, по суті, ми зіграли одним складом, і якщо є стабільні складі, значить, мало бути якийсь хороший результат. І я рахую, що результат непоганий. Ми з 4 ігор набрали 10 очок, шкода, що Черкасами не додавили, хоча там команда теж непогана, мені сподобалася команда молоді футболісти. Але в цілому, то, що ми заплановували, зараз поки на даний момент у нас все більш-менш виходить. Дякую, є запитання? Заміни робили більше, щоб стримати рахунок, чи я хотіла забити більше? Не більше хотіло вирівняти ігру, бо ще раз кажу, що коли ми пропустили м'яч, і хлопці почали нервувати, і почалися заміни. І Цюцюра попросив, бо щось в нього зі здоров'ям було. І ми його поберегли, випустили Симонтюка. І в цілому непогано. Футболісти вийшли, ну, кажу, є питання там до деяких футболістів, будемо розбиратися, кажу, відпочинемо, переведемо дух і готуватися будемо до серйозної ігри, бо минає, як ви знаєте, теж хороша команда, яка є в лідіруючій групі, яка бореться там за прем'єр-лігу, не знаю, стоять, завдання не стоять, але в таблиці вони досить багато очків набрали, і я думаю, що буде дуже цікава ігра, і тобі буде зразу запросити наших вболівальників у неділю, наступну 3 листопада в 15:00 на матч підтримати, бо ще раз кажу, коли вболівальник вболіває за нашу команду, то хлопці стараються краще грати і показувати більш-менш хороший футбол.